Аварія на Південному мості у Дніпрі. Автомобіль BMW врізався в електроопертя. У салоні машини було троє дітей. Їх доставили в обласну дитячу клінічну лікарню. Тілесні ушкодження отримали хлопчик та дівчинка 2009 та 2015 років народження. За кермом автомобіля був батько дітей. Він не постраждав. ДТП сталося близько 8 ранку п'ятниці. У поліції кажуть, що водій не впорався з керуванням. Обставини пригоди будуть з'ясовувати правоохоронці. За попередньою інформацією, діти їхали у машині без спеціальних автокрісел. Один ребенок отримав просто ушиби, відправлений на амбулаторне лечення. І двоє дітей госпіталізовано в травматологічне відділення. У одного ребенка перелом костей голені, у другого ребенка перелом ключиці. В настоящее время динамика положительна, діти знаходяться вместе з родителями. Для того, щоб встановити всі обставини вказаного ДТП, необхідно провести відповідні слідчі дії, провести експертизи, огляд місця пригоди. І тільки після цього буде вже дана оцінка стосовно і швидкості руху, і технічного стану транспортного засобу.